исчерпана. Я предоставляю слово председателю городской избирательной комиссии Амферову Александру Александровичу. Уважаемый Алексей Алексеевич, уважаемые депутаты, приглашенные. Постанова Одеської міської виборчої комісії 21 грудня 2012 року, номер 1209, про визнання Одеської міської ради 6-го скликання в багатомандатному виборчому окрузі Мурзановського Геннадія Модестовича, Рибакова Олексія Володимировича, Клименка Ігоря Борисовича. Відповідно до частини 7 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, частини 1 статті 81 Закону України про вибори депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, місцевих рад та сільських селищних міських голів, враховуючи рішення Одеської міської ради від 21 грудня 2012 року номер 2422 6 про дострокове припинення повноважень депутатів Одеської міської ради 6-го скликання Курвіца Едуарда Йосиповича, Маркова Ігоря Олеговича, Фабрикан Світлани Самуїльівни, постанову Одеської міської виборчої комісії Одеської області від 3 жовтня 2010 року номер 98 про реєстрацію виборчого списку кандидатів у депутати Одеської міської ради від Одеської міської організації політичної партії «Фронт змін», постанову Одеської міської виборчої комісії Одеської області від 29 березня 2010 року номер 29 про реєстрацію виборчого списку кандидатів у депутати Одеської міської ради від Одеської міської організації партії «Родина» та постанову Одеської міської виборчої комісії Одеської області від 1 жовтня 2010 року номер 65 про реєстрацію виборчого списку кандидатів у депутати Одеської міської ради від Одеської міської партійної організації політичної партії «Сильна Україна», Одеська міська виборча комісія Одеської області постановляє: перше, визнати обраними депутатами Одеської міської ради 6-го скликання в багатомандатному виборчому окрузі наступних за черговістю кандидатів у депутатів Одеської міської ради. Мурзановського Геннадія Модестовича, включеного до виборчого списку Одеської міської організації політичної партії «Фронт змін» під номером 11. Рибакова Олексія Володимировича, включеного до виборчого списку Одеської міської організації партії «Родина» під номером 19. Клименка Ігоря Борисовича, включеного до виборчого списку Одеської міської партійної організації політичної партії «Сильна Україна» під номером 9. Друге. Оприлюднити цю постанову в місцевих друкованих та електронних засобах масової інформації. І третє. Копію постанови надіслати, видати Мурзановському, Рибакову, Клименку. Спасибо. Уважаемые коллеги, я приглашаю для принятия присяги депутата Одесского городского совета Клименко. Вы же не работали в Брюсселе, Игорь Борисович. Пожалуйста. Я волей территориальной громады города Одессы, избранный депутатом Одесского городского совета, присягаю соблюдать Конституцию и законы Украины, охранять и отстаивать права, законные интересы городской громады и ее членов, действовать в личных интересах городской громады и не использовать депутатский мандат в личных